Воловайщина – один із гірських районів Закарпаття, де понад 24 тисячі населення. Заїхали на шляху до райцентру у село Верхні Ворота, аби розпитати тамтешніх, чи чули про медичну реформу. Та треба не платити, аби вас обслуговували. Так як будуть? Безплатно нічого тепер не робить. Якісь там мінімальні такі там для рожені, для малолітніх там щось, а все остальне платно. Я мене то дуже даже устраює. Чую і слухаю. Ну я щось не вірю. Тут побачиш, що за наша, яка наша медицина, запустили медицину. Первинну медичну допомогу понад 2400 жителям села Верхні Ворота та прилеглого села Лози надають 8 працівників амбулаторії загальної практики та сімейної медицини, сімейний лікар, а також фельдшер, акушерка, сімейні медсестри, санітарка та водій. До речі, на таку кількість населення сімейних лікарів має бути щонайменше 4. До медреформи тамтешні ставляться скептично. Не знаю. Диви, може покращення буде. У районному центрі селища Воловець проживає 7 тисяч людей. Про реформу медицини теж чули, та до кінця не розуміють, що зміниться. Та не буде, бо там порядку не є, і не було, і не буде. Я не знаю, якщо чесно, не в курсі такого. Якщо закон ухвалять остаточно, то у первинній ланці медицини зміни почнуться із початку наступного року, і люди зможуть обирати собі сімейних лікарів. Але для гірських районів, де катастрофічно бракує фахівців, це проблема, адже забезпеченість лікарями мережі із 5 амбулаторій та 23 ФАПів на рівні 60%. Що значить буде укладатися, значить декларація, договір між пацієнтом і лікарем? Тоді відповідності лікар, який більш володіє кращими професійними навиками, більше є професіоналом і буде мати більше приписаних пацієнтів, буде від того мати більшу заробітну плату. Тобто буде йти стимул для лікаря сімейного покращувати свої професійні навики, бути професіоналом, відповідно мати більше пацієнтів і отримувати заробітну плату відповідно. Не знаю, як це для нашого регіону приживеться, тому що я ще раз наголошую, що у нас окремі. У нас село, від села далеко, в селі мало людей проживає, і якщо й проживають, то такі низькозабезпечені верстви населення, яким треба надати, звичайно, безкоштовну допомогу, а як воно буде виглядати, побачимо. Специфіка гірського району не сприяє і реформуванню вторинної ланки медицини. Так, до прикладу, багато питань виникає щодо створення госпітальних округів. Для хворих гірше. Як по таких дорогах можна завезти ту ж Мукачеву за там, півгодини? Ніяк. Година – то в самому крайньому випадку. Має бути окремий підхід, тому що, знову хочу наголосити, якщо в Мукачевському районі, в Ужгородському, люди можуть добратися і мають забезпеченість кращу, і десь і роботу мають, і ближче щось. А в нас люди дуже бідно в горах живуть. Я рахую, що якщо будуть ті округи, то люди взагалі не отримають ніякої медичної допомоги, тому що в них не буде можливості добратися, у них не буде коштів, щоб навіть саме мізерне. Реформа медицини передбачає не тільки надання громадянам гарантованого пакету медичних послуг, а і лікарських засобів за кошти державного бюджету. При цьому зміни до бюджету для фінансування цих реформ поки не затвердили. Крім того, у механізмі реалізації реформи багато незрозумілого для лікарів. Почекаємо пропозиції, значить, які будуть пропозиції в реформі запропоновані відносно фінансування, значить, на фінансування матеріально-технічне забезпечення, да, медикаментозне забезпечення, звичайно, для того, щоб лікар адекватно надавав допомогу і повноцінну, якісну, він має мати відповідне матеріально-технічне оснащення відповідне. Тобто засоби для надання допомоги. Але ж ніхто не буде з лікарів знати, чи цей пацієнт, він може купити ті ліки, частину, чи не може купити? Хто дасть оцінку, як поступити з тим хворим? Чи написати йому рецепт на повністю, щоб він купив, чи дати йому 50%, розумієте? То ніхто то не удосконалив, і як воно робити буде далі, ми не знаємо. Запровадження страхової медицини у гірських районах краю теж під великим питанням. Страхова медицина, я так само думаю, що як вона, як люди не мають роботи, люди, половина людей живе на соціальному, на біржі стоять, на соціальну отримують.
Навіть на рахунок того, що я дивлюся, що ну, як по селах, якщо пройдешся, то село не росте, село паде. А як воно, як страхова медицина може в селі прожити, які перспективи в ній можуть бути, я собі не уявляю. От в Німеччині, там, розумієте, да, є хороші реформи зроблені, є сімейні лікарі, є сімейні амбулаторії на селі, де забезпечені вони ну, на 80% 100% державою, а тих 20% вони за рахунок ну, покривають або страхова медицина є, але там все працює, там якісь підприємства можуть заплатити за ту хворого. А в нас, ну, в Оловці, я, в принципі, не бачу, щоб якесь підприємство робило. І місцеві жителі, і медики досить песимістично ставляться до реформування медицини. Наразі вони в очікуванні. Мовляв, коли будуть зміни, пристосуємося, адже виходу нема. На мою думку, що мала би дати покращення. Як буде, важко сказати, тому що на ФАПах практично медичного обладнання нема. Якщо і є, то вже застаріле ще з радянських часів. Лікарське забезпечення, от у нас зараз не вистачає вже лікарів. І нема перспективи, що молодь буде до нас сюди підключати. Ми нікуди не дінемося. Раз сказали, міністерство прийняло в першому читанні, що от перший крок вони зробили. Як воно буде далі, яке буде роз'яснення, яке буде уточнення, що для того треба робити, будемо чекати.